Це трава, якої ніколи не торкався плуг. 11 тисяч гектарів незораного степу посеред найрозораннішої рівнини Європи. Заповідати цю ділянку вирішив не уряд і не Академія наук. Це зробив приватний землевласник. А дату народження заповідника різні поважні установи називають різно, і розбіжність між ними – 10 років. Асканія Нова лежить на півдні Херсонщини, у Сухій Таврії. Реєстр ЮНЕСКО описує це місце як острів, збережений серед суцільно освоєної Дніпровсько-Молочанської низовини. Дощу тут випадає 386 мм на рік, а влітку випаровується в 5-7 разів більше, ніж падає з неба. Основу травоостою складають ковили, лесінга, українська і волосиста, та костриця валіська. Увесь заповідник має 33 307 гектарів, цілинного степу з них – 11 054. Ще 196 гектарів займає дендрологічний парк і 61 – зоопарк. Розповідаючи про Асканію Нову, ці три речі постійно плутають. Насправді це три різні світи на одній території. І головна з них – саме та, яку найважче зняти – просто трава. Починалося все не з природи, а з вівці. 1828 року російський цар Микола І підписав договір з німецьким герцогом Ангальт-Кетенським. Йшлося про німецьку колонію в Таврійському степу. Колонію заклали на місці сторожового поста Великі Чаплі, а назвали на честь герцогського володіння в Німеччині. За цим договором тут мало постати велике вівчарське господарство. Пізніше володіння продали підприємцю Фейну, який згодом поріднився з іншим німецьким колоністом на прізвище Фальц. Фальцфейни скупили навколишні землі і перетворили Асканію Нову на зразкове господарство. Фрідріх Едуардович Фальцфейн народився 1863 року і був старшим із 7 дітей у родині. Ще юнаком він почав ставити на батькових землях перші вольєри для птахів і звірів. 1874 року з цих вольєр виріс зоопарк. Головна його особливість була не в тваринах, а в тому, як їх тримали. Не в клітках, а на відкритих ділянках степу. Сюди звозили тварин з Азії, Африки, Америки і Австралії, зокрема таких, що споріднені з вимерлою степовою фауною. Друга справа була важча за першу. У сухому степу Фальцфейн вирішив виростити парк. Парк неможливий без води, а води тут немає. Її довелося діставати з-під землі. Енциклопедія Канадського інституту українських студій описує систему зрошення на свердловинах глибиною 70 метрів. Енциклопедія сучасної України зазначає, що свердловини для поливу дерев діють тут від 1890 року. Парк заклали в ландшафтному стилі, а центральним місцем композиції зробили ставок з острівцем. А от коли саме заклали парк, установи згоди не мають. І нарешті третя справа. 1898 року Фальцфейн заповідав ділянку Типчаково-Ковилового степу. Того ж року заповідник запрацював офіційно. Степова ділянка, зоопарк і дендропарк разом відкриті для відвідувачів. Ось стільки, скільки саме гектарів він тоді заповідав. Джерела кажуть різне, і десятина не дорівнює гектарові, тож йдеться про різні площі. Херсонська обласна наукова бібліотека пояснює, першу ділянку почали охороняти ще 89-го року. Але обрали її невдало, нею раніше проходив Чумацький шлях. А в міжнародному реєстрі ЮНЕСКО стоїть узагалі третій рік – 1888. 3 установи, 3 дати.
Найімовірніше, вони просто датують різне. Перший намір – невдалу спробу, і ту ділянку, яка зрештою збереглася. Сам заповідник каже про себе більше. Мовляв, ще до кінця 19 століття Фальцфейн створив структуру, подібну до біосферного резервату. А таку структуру ЮНЕСКО ухвалила лише 72-го року. Незалежного підтвердження цьому порівнянню в джерелах немає. Що перевіряється точно, так це наука. Від 1902 року Асканійські степи систематично вивчав ботанік Пачуський. Щорічно на заповідник і зоопарк-власник виділяв від 20 до 40 тисяч карбованців, а лише в зоопарку працювало до 100 осіб. І ще 10 екскурсоводів. Від 1912 до 1917 року заповідник відвідали 12 850 осіб. 1910 року тут працював професор Іванов. Акліматизація коня Пржевальського і зубра, схрещування зебри зі свійським конем. 29 квітня 1914 року Асканію Нову відвідав цар Микола II. Після цього візиту родині Фальцфейнів надали спадкове дворянство. Але найвідоміша історія цього місця не про царя, вона про коня. Фальцфейн був одним з головних ініціаторів вилову коней Пржевальського в Монголії і утримував у себе значний табун. Празький зоопарк, тримач міжнародної племінної книги виду, описує це так. Із 7 спійманих лошад 4 кобилки дісталися Асканії живими. Енциклопедія Канадського інституту українських студій пише, що вся сучасна світова популяція виду по суті походить від того табуна. 1917 року Фальцфейн залишив Асканію Нову і більше ніколи сюди не повернувся. У березні того року він виїхав до Москви і став одним з організаторів природоохоронної комісії при Асоціації природознавців. Звідти він і очолив справу порятунку власного заповідника. Його заклики підтримали науковці і тимчасовий уряд. На початку 1918 року його заарештували за звинуваченням у шпигунстві. За кілька місяців звільнили за клопотанням московських учених. У серпні того ж року він виїхав до Берліна, де дізнався про загибель майже всієї родини. Тим часом у заповіднику все трималося на одній людині. Місцевий селянин Клим Сієнко, самоук-зоолог, урятував його від цілковитої руїни. У квітні 1919 року Асканію Нову націоналізували й оголосили народним заповідним парком. Її засновник помер у Берліні наступного року, так і не побачивши, що стало з його степом. Херсонська обласна наукова бібліотека датує смерть 2 серпня і називає місцем поховання цвинтар 12 апостолів. На могильному камені за описом бібліотеки зображено 2 степових орлів і висічено напис, що тут спочиває славетний творець Асканії Нової. 8 лютого 1921 року Рада народних комісарів України затвердила декрет про Асканія Нова. Маєток Фальцфейна в Дніпровському повіті і суміжний маєток Дорнбург оголошувалися державним степовим заповідником. Велика українська енциклопедія називає його першим державним заповідником під назвою «Чаплі». Всесоюзний інститут акліматизації та гібридизації тварин створили тут чи то 32-го, чи то 33-го року. 1956 року установу перейменували на Інститут тваринництва степових районів імені академіка Іванова. Але заповідні об'єкти – зоопарк, дендропарк і сам степ – лишалися завжди.
1983 року установа дістала статус біосферного заповідника із зонуванням за міжнародними вимогами. А от рік, коли Асканія Нова війшла до міжнародної мережі резерватів ЮНЕСКО, знову подають різний. Пояснення цього разу видно з самих джерел. Рішення, документ припали на різні роки. 93-го року указ президента України затвердив перелік із 3 біосферних заповідників – Асканія Нова, Чорноморський і Карпатський. У переліку до указу стоїть і площа – 33 307 гектарів, з них 11 054. А наступного року заповіднику повернули ім'я його засновника. 1992 року коня Пржевальського повернули з Асканії Нової Нідерландів у монгольський резерват Хустайн-Нуру. Тут же відновили в Україні популяції сайгака, кулана й огара. Окрема заповідна ділянка Великий Чапельський під 2376 гектарів під охороною Рамсарської конвенції. Постійне водоймище в його центрі збирає величезні скупчення мігруючих птахів, насамперед журавлів і гусей. До повномасштабного вторгнення сюди приїздило до 140 тисяч людей на рік. У жовтні 2022-го російські війська зайшли на територію заповідника і влаштували базу в дендрологічному парку. 20 березня наступного року заповідник повністю перейшов під контроль окупаційної адміністрації. Найрідкісніших тварин вивезли до зоопарків Криму і Росії. Збитки оцінюють у понад 6 мільярдів гривень. За час окупації в заповіднику сталося 7 пожеж. У заповідній зоні вигоріло понад 2200 гектарів. Серед вигорілого – ділянка стара, та сама, яку почали охороняти 1898 року. Українська природоохоронна група від паніки стримує «степ до вогню пристосований», і фрагментарні пожежі катастрофою не є. Найгірше було б інше, щоб заповідний масив вигорів увесь і одночасно. Ось тільки перевірити це нікому. Фахівців, які вели моніторинг, у заповіднику не лишилося і спостерігати можна лише здалеку. А починалося все з того, що один землевласник просто вирішив не орати шматок степу. Досі це найкраще, що з цією землею зробили.